Напевне, одна з найкласичніших українських казочок це Колобок. Жили на світі бідні діди-баба і дожилися вже до того, що не стало в них хліба. Діти, каже бабі: «Ех, піди в комору, назмітаю засіку борошна та спечу колобок». Баба так і зробила. Затопила піч, замісила тісто з борошна, що назмітала, і спекла колобок. Поклала його на вікні, він охолов. А тут він з вікна, ох, вибстрибнув і у двір покотився стежкою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». А він каже: «Не їж мене, зайчику, побігачку, я тобі пісеньку заспіваю». «А ну, яку?» «Я по засіку метений, з борошна спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від тебе втечу». І побіг далі. Біжить і біжить, коли зустрічає його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю». «А ну, яку?» «Я по засіку метений, із борошна спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від тебе втечу». І побіг. Біжить колобок лісом, аж ось зустрічає його ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісню заспіваю. А ну ж, заспівай». «Я по засіку метений, з борошна спечений, я від баби втік, і від діда втік, та й від зайця втік, та й від вовка втік, і від тебе втечу». І кинувся навтіки. Біжить і біжить, і зустрічається він з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, я тобі пісеньку заспіваю». «Яку ж пісеньку?» «Я по засіку метений, з борошна спечений, я від баби втік, і від діда втік, та й від зайця втік, і від вовка втік, від ведмедя втік, і від тебе втечу». «Ану-ану, ще заспівай», – просить лисичка. «Сідай у мене на носі, щоб мені чутніше було, бо я вже стара стала, щось не дочуваю». Сів він і давай знову співати. «Я по засіку метений, з борошна спечений». А лисичка хитра була. Гам! І хотіла з'їсти колобка. Та де там? Колобок поки котився лісом. Так зачерствів, що твердий став як камінь. Лисичка мало зуби не поламала. А колобок скік на стежку і покотився далі. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.